окрім як їсти. Щоденна допомога з безробіття була більшою, ніж стипендія. На неї можна було купити більше харчів та горілки. Ну і пару доріжок час від часу. Насправді, мати завжди хотіла для мене такої гарної професії, яку можна отримати завдяки навчанню. Яке завгодно навчання замість школи життя або вулиці. Ну, звичайно, академізм на першому плані. І обов'язково треба закінчити. Мати ніколи не втомлювалась наголошувати на цьому. Якщо в мене одного разу була ця можливість, її не можна втратити. Мати сказала, що без диплому про вищу освіту ти – ніщо. Ти навіть не людина. І татко стояв поруч, хоча свого часу він не здобув навіть повної середньої освіти. Я вірила в силу освіти доти, доки мені не довелося відмовитися від неї, бо я не вміла робити навіть найпростіші дії та речі, що люди всмоктують з молоком матері. 1951. Під час поїздки до міста Софія чула, що планується відправка ще більшої партії людей і що в списку тепер навіть ім'я Арнольда. Софія прилетіла додому так швидко, що ледве не загнала коней, всадовила дітей на воза, спакувала харчі і поїхала. Арнольда не видно було вдома, він, мабуть, уже почув новини та сховався в лісі. Софія намагалася ще трохи підігнати коней, доки на перехресті вона не збагнула, що не знає, в якому напрямку їй повертати. Куди їй насправді треба їхати? Із якого це дива вона кудись потрапить з двома маленькими дітьми на возі, де лише гремлять порожні бідони з-під молока? Що буде, якщо її зловлять? І що буде з дітьми? Ні. Вона не може тікати. Їй навіть не можна піти на допит на вулицю Пагарі. Що тоді буде з дітьми? Вона не може відвести дітей до якогось бліндажа в лісі, бо їх усіх тоді розстріляють на місці. Коли Софія нарешті повернулася додому, то знайшла там Арнольда, який, виявляється, нічого не чув. Фальшиві тривоги повторювалися ще багато разів. Мати зателефонувала до служби соціальної підтримки і з'ясувала, що мою стипендію скасовано. Вона могла дізнатися про мене ще чимало, і для цього не треба було нічого, окрім мого номера соціального страхування та трохи терпіння. Мати не розуміла, чим я насправді займаюся у Гельсінкі, якщо кинула навчання. Мати думала, що донька захворіла. Донці треба допомогти. Мати не хотіла визнавати, що вона запізнилась на 10 років. Окрім того, єдиним тривожним симптомом, що вона бачила, було те, що я не ходила на пари і не готувалась до контрольних так, як робила це у провінційному фінському містечку. Мати приїхала одразу ж після повідомлення про скасування моєї стипендії. На підлозі вона знайшла довжелезні чеки з гастрономів і бозна що іще. Я завжди намагалась прибрати таку інформацію перед її приїздом, але цього разу вона приїхала майже без попередження і була уважною, ні, більш уважною, найуважнішою, аніж досі. Бо тепер вона думала, що щось тут не те. Я ж не могла просто так кинути навчання. Хіба ні? Коли вона так і не зрозуміла, в чому тут річ,
усе, що могло бути небезпечним, зникло з мого помешкання. Я не могла з'їсти кілограм фаршу. Даремно навіть переконувати, для кого я готую, з ким я граюся. Я занадто худа, щоб з'їсти таку кількість. Як пояснити те, що двокілограмовий пакет муки, який був повнісінький під час останнього маминого відвідування пару тижнів тому, тепер порожній? Те ж саме стосується 2 кілограмів цукру, який вона тоді купила. Чи я годую когось? Невже я нарешті почала гратися в сім'ю? Під час перших прибирань мати знаходила лише рецепти та приховані сліди готування їжі. А від соціалізму до цієї жінки не причепилося нічого, окрім усвідомлення жінки як рівноправного товариша з лопатою в руці або водія трактора. Хоча татко намагався натякати, що мені непогано було б навчитися трохи готувати, що колись доведеться жити з кимось іншим. Коли мати була вдома, вона не давала мені готувати на кухні нічого, окрім кави, бо я не повинна стати якоюсь куховаркою. Коли мати готувала їсти, я робила домашнє завдання, грала на піаніно, задане з музичної школи, бо на кухні мені нема чого робити, адже з мене не повинна вийти якась куховарка. Ні-ні, тільки не наша Анна. Єдиною, кому у нас вдома дозволялося готувати, була мати. Татко погано варив картоплю і забував мити посуд з миючим засобом. А Анна, бач, почала гратися в сім'ю занадто рано. Занадто рано було навіть тоді, коли Анні було 24 роки. Завжди занадто рано, щоб гратися в сім'ю. Наша Анна нікого не буде обслуговувати, нічого подібного. Нашу Анну ніхто не завоює. Наша Анна сама завоює весь світ. Викривши моє небезпечне становище, мати почала трохи довше затримуватись у мене. Однак речей, які я приховувала від неї, було занадто багато. Я ніяк не могла прибрати та приховати все, та ще й так часто. На думку матері, кількість підозрілих речей постійно збільшувалась. Якщо раніше вистачало маленької шафи, яка замикалася ключем, то тепер мені доводилось розносити свої речі по багатьох адресах. Але все-таки якісь речові докази залишались. З них мати робила свої власні висновки та висувала власні звинувачення. Мати конфіскувала мої червоні та чорні простирадла, замінивши їх на простирадла з мавпами та пінгвінами. Коли вона почала пхати їх у сумку, я попросила її залишити їх тут. Я не могла повірити, що отримаю їх назад. Мати відмовилась, оскільки вона, на її думку, могла краще їх випрати. Отже, вона неодмінно мала забрати їх із собою. Мати заявила, що вона не сліпа. А тож вона знає, чим я займаюся. Але вона не знала. Мати думала, що чоловіки у
я не запалювала свічок, як належить у канделябрі. Я поставила одну свічку на телевізор, чого я зазвичай не роблю, і забула її там. Мати залишила на телевізорі записку, в якій було написано, що на це місце не можна ставити ані свічок, ані нічого іншого. Все в мені було підозрілим. І це робило мене безвідповідальною та нездатною попіклуватися про себе та про своє житло. Червоний абажур і свічки. Безумовно. Підозріло. Щось незрозуміле на столі. Ну, вочевидь, гашиш. Хвора, наколота шльондра, якій треба допомогти. Після відвідування матері мій холодильник був завжди заповнений. Багато літрів молока, ніби я могла випити таку кількість до того, як воно зіпсується. Та ще й не блювати при цьому. Морозильник був повний. Мати забила все безпечною їжею, наприклад, супами в пакетиках, томатною пастою та кавою. Але чимало іншого – шоколаду, пиріжків, фруктових тортів, макаронів. Ніби я була такою худою, що треба було заповнити мій холодильник напхом і лише сподіватися, що я не згодую його вміст комусь. У Анни серйозні розлади з харчуванням, так мати сказала таткові. Але вона виглядає цілком здоровою. І їсть вона весь час, так відповів татко. Інколи я йшла до друзів, коли приїздила мати. Я не могла дивитись, як вона перериває все догори дном. Але я не могла й заборонити їй приїздити, бо вона була власниця житла. Точніше, татко, але оскільки я його ніяк не називала, то замість нього завжди говорила про матір, хоча мала на увазі обох. Я поверталася назад лише після її від'їзду. Я дзвонила на свій домашній номер. Якщо там хтось відповідав, то я кидала слухавку. Мати завжди відповідала на телефон, коли була вдома. Хоча мати полюбляла естонські національні квіти, як-от волошки, розсаджувала їх навколо будинку та приносила зі сховища на полички книжки естонською мовою, її ставлення до деяких речей не змінилося. Вона все ще примушувала мене клястися, що я ніколи не розкажу про своє походження, щоб мене не вважали естонською повією, хоча, вочевидь, я робила все для того, щоб отримати саме таке тавро, наповнюючи свою квартиру запахом квашеної капусти та затемненим світлом, взуттям на високих підборах та червоним лаком для нігтів. Чому в мене на вішалці висить хутро, а в зимового пальта хутряний комір? Мати демонстративно вказує на повію, яка походжає дівочою вулицею Калліо, і має на голові шапку та комір з хутра лисиці. Чому я хочу виглядати так само? Матір не влаштовує пояснення, що зараз це носять і фінки також. 1952. Леве отримала нагоду працювати колгоспним поваром. Ця робота більше підходить Леве з огляду на її тендітну статуру. Але проблема в тому, звідки взяти продукти для приготування? Та ще й посуд. Є лише тріснута майже навпіл іржава миска і ще одна трохи менша для приготування каші. Ну, треба обходитись ними. На кухню Леве приносять діжки з м'ясом, з якого вона має приготувати суп.
Але, відкривши ці діжки, вона вже не знає, чи вдасться їй це зробити. Діжка заповнена відрубаними головами биків. Колись, може, додали солі, але розсіл уже давно вилився. Стоїть жахливий сморід, якого Леева ще ніколи не відчувала. Але суп треба таки зварити. Леве вимочує бичачі голови весь день. Увечері кладе вирізані з них шматки м'яса в горщик, додає води і трохи просохлої картоплі. Нічого іншого просто немає. Голодні люди, що повернулися з роботи, дякують Леве за смачний суп. Її книга рецептів дуже проста. Картопляний суп готується з картоплі та води. М'ясний суп – з води та м'яса. Капустяний суп – з води та капусти. Хліб випікають з насіння бур'янів, полину і лушпиння, а потім приправляють мукою. Щавливий суп варять із щавлю та води. Кропив'яний суп – із кропиви та води. Кропив'яний чай – також із кропиви. Ягідний чай – із засушених ягід. Від колгоспу Леве отримує 500 грамів хліба на день. У деяких колгоспах норма хліба лише 200 грамів. Тому годованці Леви ще непогано живуть. Але ходять чутки, що є такі колгоспи, де дають цілий кілограм хліба. От би потрапити у такий. Лікар пропонує мені поїхати до Лапінлахті на декілька тижнів. Просто повчитися правильно їсти. Оскільки разів уже траплялося так, що я відмовлялася від догляду, і все повторювалося знов. Може, поїхати на місяць? Чи бути одноденним пацієнтом? Усе, що завгодно, щоб змінити свій харчовий ритм. Я вже пару років приймала препарат, що блокує залежність від серотоніну. Але він не допоміг покласти край моїм сесіям. Мій дієтолог сказав, що добре розуміє моє небажання відмовлятись від того, що було досі таким безпечним і такою значною частиною мого життя. Але ситуація ще ніколи не була такою серйозною. Я також знала все можливе про свої харчові розлади. Я прочитала все, дослідила все. Мені не потрібні ваші лекції про булімію та харчову терапію. Їх треба було читати 10 років тому. Більше вони мені не потрібні. Я занадто мудра. Інші люди, що бігають у клініку, народилися вже в наступному десятиріччі. Напевно, ви вважаєте, що це моє знання – звичайна егоїстична зверхність? Але ви даєте мені для заповнення тести, які додають до програми підготовки студентів-медиків. Я читала поради терапевту, як йому треба ставитися до пацієнта. Я прочитала всі ці тести, в яких десятками різних способів питається, чи не заширокий у мене таз. Ви дієте у відповідності до цих порад, але нічого не
Мені 25. І я морально не готова повернутися туди, звідки почалася моя перша дієта. Я доросла і не хочу повторювати, що не маю жодного уявлення про те, ким я буду без своєї булімурексії. Що мене не існує без неї. Що я не вмію бути щасливою без наступної харчової сесії. Що я не можу жалкувати про щось, окрім шафи із сесійними харчами. Що я не можу відпочивати, зосереджуватись, любити. Єдине, на що я здатна без сесії – це плач. Отой несамовитий плач не дає можливості навіть думати про їжу. Але після нього сесія має успіх. Яке диво зробили ті роки догляду, якщо в мене немає жодного бажання для зав'язки. Типова хвора на булімію могла б думати, ота негідниця забрала чиєсь місце в клініці. А мені воно зовсім не потрібне, бо мене ніщо не гнітить і мене неможливо вилікувати. Типова хвора на булімію відчувала б пекучий сором на зборах голодного дня, а також коли у телевізорі говорили б про голод і необхідність гуманітарної допомоги, чи коли старші люди говорили б про тяжкі часи. Про голодних африканських дітей моралізують при кожному обговоренні гастрономічних проблем. Але я не звертаю на це лайно ніякої уваги. Африканських дітей з роздутими животами я поєднала з моєю гастрономічною проблемою лише після того, як прочитала, що є хворі, які докоряють собі, згадуючи про голодних десь за кордоном. Я не поєднувала витрати на харчі в СРСР зі своєю проблемою, перш ніж мене про це не спитали. Воно мені зовсім було не в голові. Я ніколи не відчувала докорів сумління щодо кілограмів хліба, які вивалюю в туалет. Прохачі не отримали від мене жодної копійки. Я не почувалася винуватою і не відчувала провини. Але я відчувала щось, що не вкладалося в мій діагноз. Яке має значення, де і з якої причини люди потерпають від голоду? Голод скрізь голод. Він змушує людину завжди поводитись однаково, викликає однакові симптоми, змушує людей кидатися жерти муку прямо з мішків або гризти лід. Світ голодних людей завжди звужується до розмірів тарілки, незважаючи на їхню стать, вік, національність, колір шкіри, мову та рік подій. На думку мого терапевта, я мала почуватися жахливо, адже мої родичі по той бік кордону змушені стояти за порожніми прилавками, а у мене є все. Але у мене не було отого всього. Мій світ був в іншому місті. Чому ви розповідаєте мені і повторюєте, наче харчі – це все? Адже моє серце знає, що це не так. 1952. Ім'я, вік, місце проживання. Двоє дітей, адже так, Катерина та Лінда. Сусіди. Хто з них переховує бандитів? А ви розумієте, що бандити є злодіями? Ваші родичі стали бандитами? Невідомо. Але, товаришко Софію, у вас і жарти. За нашими даними, ваш брат Ельмер – бандит.
ваш брат став злодієм, правда? А не знаєте. А чи знаєте ви, товаришко, що насправді робив ваш улюблений брат? Абсолютно жахливі речі. Він розстрілював беззахисних людей. Спалював жінок та дітей у них удома. Грабував магазини та поїзди. Саботував державні заходи та зводив наклепи на державу. Це наклеп, кажете? У нас є численні свідки. А все ще не вірите. Ну, а ми віримо. У нас є більш ніж достатньо речових доказів, і ми змусимо його понести відповідальність за злочини, які він вчинив проти радянської влади. А чи знаєте ви, яке покарання застосовується до зрадників та злодіїв, які діють проти держави? Їх страчують. І альтернативи немає. Ну, в менш тяжких випадках можуть дати усталений вирок 25 плюс 5. Це ви, звичайно, знаєте. У досить легких випадках суд може задовольнитися і 10 роками. 10 років – це дрібниця. Ви дочекаєтеся свого брата із Сибіру через 10 років. Тоді він ще буде молодим чоловіком. Йому просто треба здатися. Ми все одно його зловимо. Життя вашого брата у ваших руках. Зрозумійте. Розказавши про місце знаходження його землянки. Не знаєте. Але якщо ви не знаєте, то хтось знає. Адже так? Хтось допомагає йому. І вам треба просто з'ясувати, хто це. Сестрі повірять. Вашого брата не стратять, якщо його вчасно зловлять. Розумієте? Все залежить від вас. Софію допитують про Ельмера ще багато разів. Але вона завжди каже, що нічого не знає. Інколи Софії наказують взяти з собою дітей, і маленьких дівчаток залишають під наглядом працівників МДБ на той час, поки Софію допитують. Тоді чути плач котроїсь із дівчаток. Я сказала Хутці, що ненадовго поїду до Талліна за сигаретами. Блок сигарет, який у Фінляндії коштує 240 марок, а на кораблі лише 70 марок. Це дуже вигідно. До того ж, я вже пообіцяла привезти йому пиво, якщо він заплатить за таксі від порту додому. Бо інакше я не зможу дотягти його. І, звичайно, я шукала також Кельвін Кляйн. Так-так, цю велику пляшку. А потім бігом на корабель. Багато хто робить подібні маленькі подорожі до Талліна. У цьому немає нічого дивного. Я сказала, що піду до перукарні та косметолога, як інші фінки. Ну, може, зроблю також педикюр. Чи досить це правдоподібно для фінської туристки? Ну, щоб почуватися звичайною фінською туристкою, принаймні треба зайти в перукарню. Перукар приносить у відрі воду з підсобки та лє мені на голову, щоб змити шампунь. Мати розказувала, як зачіску фіксували пивом. Гребінці, бігуді, заколки. По 20 копійок за пачку.
торговельний центр та ресторани, куди заманюють афінськомовними написами та вказівниками. Я уникала машин з фінськими номерами та автобусів з фінськими туристами. Я відшукала в матері сумку, на якій було написано 1980, та намальовані човни, що брали участь в Олімпіаді 80. Я дістала зношений шкіряний гаманець зразка 84-го року. Завдяки цим нехитрим уловкам, замість цін для іноземців я отримувала ціни для місцевих, хоча сяк-так говорила естонською. Цього вистачало для маскування. Фінських туристів повели у валютні магазини «Берізка», де є все, але тільки за валюту. В екстрених випадках ми ходимо туди купувати цукерки дітям або каву. Там майже так само прохолодно, як і у фінських магазинах. Мабуть, там є вентиляція. Або, може, це від того, що там мало людей. Берізка в Москві заповнена бурштином та шкатулками, розписаними мініатюрами. Французькі духи ми купуємо в іншому місці з-під прилавка. В рублях вони до смішного дешеві. У звичайні магазини їх навіть не завозять. Це було б неможливо пояснити. Тепер у мене є одяг, такий, як носять у Фінляндії. І волосся, як я його ношу по інший бік кордону, тонким вузлом. Вузли та коси з великими бантами в Талліні більше не належать до моїх заборонених зачісок, адже їх оновлені зразки можна побачити і на молодих фінках, і на естонках. Замість російської в Талліні чується більше фінської мови, принаймні в деякі дні. Наприклад, сьогодні, в суботу, шарудять спортивні костюми та візки з пивом. На них у Фінляндію везуть ці 15 чи 30 літрів пива, які дозволено ввозити. Чи, може, дозволено всі 60? Круїзне судно заповнене добряче п'яними пенсіонерами. Татко вже більше не задовольняється поїздками до Талліна, бо середній вік відвідувачів там різко збільшився. Замість цього він наказав матері взяти повний пак пива, коли та збиралася на інший бік затоки. Сивоголові жінки гомоніли пронизливими голосами, стояли у коридорах корабля та спустошували банки з пивом, що лежали поруч у пластиковому пакеті. Мусульманці, що проходила повз, вони кричали в спину непристойні слова та жарти про ганчір'я на голові. Розкуйовджені, вони ніде не могли знайти собі місця. Небезпечно гойдалися на перилах та забивали туалети в своїх каютах. Під час відвідування магазину я була змушена користуватися сходами замість ліфта, бо огрядна фінка середнього віку розвалилась перед дверима, щось бурмочучи під ніс. Персонал обходив жінку та перестрибував через неї. І лише дехто втуплювався на це видовисько, але ніхто не підійшов і не поцікавився, не покликав когось на допомогу. На жінці не було нічого, окрім чорного ліфчика. Вона все ще лежала так, навіть коли корабель прибув до порту і почалася висадка. Візки з пивом об'їжджали її. Діти перестрибували. Одна з бретелек ліфчика сповзла, але до вечора нічого не змінилося. Фінський чоловік середнього віку говорить про естонок з блиском в очах та радить своїм друзям естонських жінок, бо вони виглядають як жінки, а не як фінські баби, що забули про спідниці. У Фінляндії
Подорожуючих на схід чоловіків можна відрізнити по характерному блиску в очах. Ці зухвалі погляди самовпевнених завойовників, яких ніколи не спостерігається вдома, з-поміж фінок. Втихомирення відбувається поступово, коли чоловіки їдуть до Гельсінкі. Метр за метром. Від порту до центру. Вони вже такого самого зросту, як і при від'їзді. У тих, хто прибув здалеку, це відчуття зберігається ще й у поїзді. Я почала здійснювати подібні поїздки і маленькі набіги все частіше. Завжди, коли вимогливі розпитування Хукки занадто дратували мене, коли вони зависали у повітрі товстим шаром, я відправлялась у порт, сідала на корабель і відпливала. Об'їдання не завжди допомагало, до того ж, тамтешні харчі, ліки, тютюн та горілка значно дешевші. Під час кожної поїздки я помічала, що від мого світу залишається все менше ознак. І це покваплювало графік моїх поїздок. Я мала жадібно всотувати все оте багато разів на рік. Надовше я приїздила лише один раз улітку. Потім була перерва в кілька років, коли я залишила дім і не хотіла подорожувати з матір'ю через своє об'їдання. Не хотіла їздити і сама. До того ж, Ірен уже не було. Коли я знову приїхала після довгої перерви, то злякалась і вжахнулась. Ніколи не можна передбачити, чи застанеш ти ще раз той будинок або майдан, як вони були. Я сумувала за кожним знесеним дерев'яним будинком із занавісками, що жовтіли в їх вікнах. Кожна нова реклама боляче била по моїх очах, хоча я зовсім не помічала того в Гельсінкі. Я вдарялася головою об кожен висячий горщик, що з'являвся перед дверима будинку. Бруківку міняли на асфальт. Дороги стали рівнішими. На вулицях менше людей, але стало більше машин. На горі в Томпеа людей де-не-де, хоча деякі будинки стали офіційними установами та посольствами. Будинки в районі Томпеа, звідки після приходу радянської влади людей депортували в Сибір, а на їх місце приїхали люди з Росії. Подекуди наповнювалися людьми. Бабусі сидять на лавах перед під'їздами, як і всі інші бабусі в усіх кінцях Росії. Естонці так не роблять. Естонці завжди в роботі. Росіяни, вони такі ледачі. Тому не дивно, що зневажливий вираз «як російський» – це розповсюджений вислів, що стосується всього того, в чому не відчувається міри чи смаку. Одягу, гомону. Діти бігають у коротких темнокоричневих шортах чи платтях. Коти приходять та йдуть геть. Весільні пари роздивляються дахи старого міста з оглядового майданчика поблизу собору. Православна церква отут, за рогом. Її називають російською церквою і зовсім не люблять. Ті, хто приходить
Черепиця розвалюється, ніхто її не ремонтує. В під'їздах смердить сечею, там теж ніхто не прибирає. Вхідні двері будинків бовтаються відчиненими, ніхто їх не ремонтує. Дерев'яні прикраси, фарба, барельєфи, штукатурка – все відпадає. Кам'яна підлога, що лежала віками, псується до невпізнання. Жуки проточують дірки в дерев'яних перилах. Людське лайно лежить у кожному закутку. Я навіть не наважуюсь користуватися громадськими вбираннями. Мати не дозволяє. Вона ніколи не перестає дивуватися, як радянським жінкам, що туди ходять, вдається тримати в рівновазі свої огрядні туші на тонких шпильках. У громадських вбиральнях скрізь сліди от тих тонких шпильок. 1952. Ельмер застрелився, коли попався. Річарда не знайшли. Августа стратили. Софія не плаче. Чим частіше я відвідувала Таллін, тим сильніше мені хотілося поговорити з Хуккою про мій власний світ. Звичайно, я могла б розказувати про Таллін банальні туристичні байки, але їх поверховість, чужість та кліше виключали геть чисто всі суттєві аспекти. Аспекти, з яких Хукка відчув би, як море хлюпає в Таллінському порту. Як чудово сидіти спекотного літнього дня в ресторані «Кулла Сеппа Кельдері», опустивши босі ноги на кам'яну підлогу і вдихати охолоджене кам'яними середньовічними стінами повітря та блукати серед старих дерев'яних будиночків у копла. Ні. Хукка не побачив би цього. І це доводило мене до відчаю. Ну, водночас і заспокоювало, бо це був ще один привід тримати його подалі. Окрім того, мені постійно потрібні були нові засоби на додачу до старих. Незважаючи на сварки, Хукка дзвонив кожного ранку і передавав вранішній поцілунок, а кожного вечора бажав доброї ночі, якщо ми не проводили цю ніч разом. А якщо ж ми були разом і якщо сварилися, ранкові та вечірні поцілунки теж не відмінялися. Удома в мене так ніколи не робили, тому це було якось дуже інтимно. Те, що він казав «доброго ранку» та «на добраніч», а потім ще й цілував. Я не звикла до таких проявів уваги і турботи про когось. Особливо тоді, коли була сварка. Це залишалося, хоч би що не сталося. Хукка вже розповів про мене своїм батькам, братам і сестрам, яких я воліла ніколи не бачити, з якими я ніколи не хотіла говорити, бо на язиках у них, певне, крутилося чимало неприємних запитань. Хоча й не обов'язково. Ніхто з друзів та подруг Хукки нічого в мене не питав. Отже, і такі існують у природі. Їх не цікавить ніщо, окрім балачок про якийсь саундтрек, що вони прослуховують, чи про професію, яку здобувають. На жаль, родичі до них не належать. Хукка просто занадто наблизився. Занадто близько до Талліна. Коли Сероніл та Серомекс змінили моє харчове лібідо, випливла випадкова думка про естонську сметану, яка довгий час входила до списку заборонених продуктів. Ця думка лоскотала мою цікавість. А чи пам'ятаю я ще,
яка вона на смак. Невже вона мені колись подобалась? А потім зовсім випадково в матері вдома побачила пакетик сметани. І ніяких інших молочних продуктів до мого грушевого пирога. Я мала її взяти. Іншого вибору просто не було. Я відкрила пакет. Сметана була запакована в пластиковому пакеті. Вилила її в миску, додала цукру і... Цей смак. Колись я його відчувала. Той самий смак. Як щось, що я завжди шукала. Зрадівши, я відкрила, що халва та глазуровані сирки після довгої перерви знову повернулися в магазини Таліна. Свіжих марципанів та халви було багато. Коли мені було 5, так само і глазурованих сирків, маленьких солодких батончиків у шоколадній глазурі. Потім вони зникли з магазинів. Ну, принаймні до 15 років я їх не бачила. Це ж стосувалося багатьох сортів цукерок, які я тоді полюбляла. Вони поверталися на прилавок. З ентузіазмом я принесла їх додому, сховала свій набуток у валізі під ліжком і була задоволена, отримавши улюблені ласощі дитинства. Оскільки я не пам'ятала всіх назв, доводилось куштувати все підряд. Вибравши вподобане, я купувала пару кіло цукерок, бо то була частина мого зникаючого світу. Хоча обгортка вже була блискучо срібляста, а не паперова, як у цукерках подорож, якими я ласувала маленькою. Папір був білий, окрім зеленої верхівки, а посередині була фольга з позолотою. Її можна було відділити від паперової обгортки. Більша частина шоколадних цукерок була сформована за одним зразком, десь 2,5 на 4 сантиметри. Всі одного розміру, окрім шоколадних цукерок у коробках. Нині розмір цукерок наблизився до західного стандарту, тобто зменшився, але, на щастя, не дуже сильно. Вершкові карамельки колись були квадратні, а тепер прямокутні. Раніше папір на них був обгорнутий так само, як на подарункових пакунках. Зараз же блискучий сріблястий папір знімається по-іншому. Для цього треба витягнути смужку з краю. Навіть їхня назва змінилася з киць-киць на Соня та Роня. І їх тепер можна знайти навіть у Фінляндії. Спочатку лише в призмі. У пакетах по 200 або 400 грамів. Мабуть, скоро ці пакети будуть важити 170 грамів, як у Фінляндії. І будуть усе менше нагадувати мені мій світ. Хоча смак усе ще залишиться той самий. Я хвилювалася, чи перетвориться вся Прибалтика на однорідну масу. Куплений пакет майонезу може стати останнім. Цього ніколи не знаєш наперед. Хукка не міг збагнути, чому треба возити сметану, майонез, шоколад, шпроти, кислу капусту і тому подібне в такій кількості, щоб наступного дня корчитися в ліжку від болю в спині.
Супу я їла мало, але з великою кількістю сметани. Суп продавали у великих скляних ємкостях. У каструлі до вмісту цих ємкостей треба доливати стільки ж води, скільки у порожній упаковці від супу. У Фінляндії квашена капуста тоді була дорога. Її продавали в маленьких пластикових пакетах по 200 грамів. І вона була занадто свіжою, ще не вкислою як слід. Проте мати купувала її мені, коли я хотіла. Татко знову був десь у Росії, а ми з мамою сиділи самотні темними вечорами. Супу з кислої капусти я могла з'їсти скільки завгодно. Трохи пізніше я навчилась готувати отой чудовий капусняк, який був смачний та ще й безпечний, якщо не додавати м'яса та сметани. І хоча я вміла варити капусняк, мені не вдавалося приготувати сметану, і це дратувало. Уперше за багато років я купила коробку цукерок в Таліні 16 березня 2001-го. Ці цукерки я знала під назвою «Ліннупіїм», але зараз вони називались «Реверанс», і були трьох видів. Я відкрила коробку. Всередині було 11 цукерок. 11! Вони були запаковані в таку пластикову основу, як і цукерки в країнах Заходу. Кожна цукерка – в окремій ніші посеред жовтуватого пластику. 11! Та коробка цукерок, яку я знала, була щільно заповнена цукерками одна до одної. Коробка важила десь пів кіло. А тепер збоку на ній написано 130 грамів. Хоча розмір той самий. Я розчарувалася. Я була обманута. І куди поділися мої цукерки з пташиним молоком? Пізніше у Таліні я об'їздила все місто. І тільки на околиці знайшла маленьку крамничку, де були і цукерки Ліннупіїм, і Реверанс. Обидва сорти. Ні, колишні цукерки не були забуті. Отже, їх все ще виготовляли. Чому ж їх не було в Таліні? Як чудово! Украй збуджена, я одразу купила 10 коробок. Наближення розмірів до західних стандартів мені аж ніяк не подобалось, як і упаковки. У Гельсінкі вважається розкішю, якщо біля прилавка з сиром замовляєш 100 грамів сиру і отримуєш їх. Але чому маленькі розміри чи кількості коштують більше, ніж великі? Раніше ціна була однаковою. Купуєш ти 50 грамів чи кілограм. При тій системі менше не означало дорожче. Мені, як хворій на булімію, не треба було заощаджувати, купуючи сімейні упаковки. У такий спосіб я могла навіть уникнути деяких сесій. Мабуть, жінка з вагою 50 кілограмів дорожча, ніж 80-кілограмова. Насправді, будь-яка жінка не могла знайти в совку відповідних розмірів. Але нестача одягу різних розмірів спричиняла те, що брали все, не думаючи, чи підійде. Підходило комусь іншому. Судячи з розмірів, неможливо було з'ясувати, яким має бути стандартний розмір жіночого тіла. З допомогою готового одягу тоді не можна було створити міф про зразок тіла, яке повинно бути у кожної жінки. У совку не було навіть манекенів. Єдині манекени в Естонії стояли у вітринах талінського Каобамая.
1952. Катеріні дуже подобалось гратися у вітальні Реемелів. Там були такі м'які дивани та стільці. На них можна стрибати, коли поблизу немає батьків. Вони такі пружні. У доньок Реемелів прекрасні плаття. Вони такі ошатні, що в місті дівчаткам дивляться вслід. Коли Катеріна трохи підростає, Софія шепоче їй, що Реемелі забрали їх з будинку Роугів, коли Айно та Едварда Роугів депортували до Сибіру. Скрізь тільки шепіт, хоча всі все знають. Хто що ходив брати, із якого будинку, що було отримано, але аж ніяк не вкрадено, спустошено, пограбовано з комор. Усе завжди отримують. Карл устиг прибрати до рук стільки всього з будинків, що ніхто не міг сказати, чиїми конкретно речами забитий весь його будинок. Знають, що там багато зачинених кімнат, на вікнах щільні штори, і там ніколи не горить світло. Нічого стороннього туди не пускають. Карлова дружина Ельфріді упродовж років носила своїй свекрусі, матері Арнольда, вовну, а та в свою чергу робила з нею пряжу, щоб заробити на життя. У господарстві Карла та Ельфріді ніколи не було овець, ніхто не бачив їх, як і того, щоб вони купували вовну. На ці гроші Катеріні купили нове шкільне взуття, а її мати – все крутила і крутила прядку, до болю в руках. І ніколи не забувала плюнути в запропонований Ельфріді улюбленій невістці чай. Точно так свого часу плювала в чай радянським солдатам, що квартирувалися в будинку. І при будь-якій нагоді міняла цукор у цукорниці на сіль. Ось вам чай. Одного разу ми поверталися з бару. Того самого бару, де ми вперше познайомились. Я хихикнула. Хука засміявся. Ми зупинилися через декілька кроків, щоб поцілуватися. На годиннику було 5:30 ранку. Позаду був розвеселий вечір із п'яними білорусами. Я підійшла до кіоску купити сигарет, а Хукка пішов до грильбару взяти щось поїсти. Він перший прийшов додому і вже сидів на дивані та їв. У кіоску була занадто довга черга і якісь заминки. Я лише згодом прийшла. Хукка пішов відчиняти двері, але знову сів на дивані перш ніж я скинула плащ. Здавалося, він сидів не рухаючись і не дивлячись на мене. Він просто їв. Я стовбичила в дверях, а Хука навіть не повернув голови. У моєму горлі засвербіло, я ковтнула, хруснула шиєю, ніби це могло щось змінити. Підійшла ближче і мовчки стала біля столу. У Хуки було 2 гамбургери. Він саме поглинав один, а другий лежав запакований на столі. І що далі? Хука глянув у мій бік. Мовчки. Я проковтнула сльози та шмарклі, які завжди текли, коли я бачила оті булочки з кунжутними зернами. Хочеш, щоб я пішла додому? Хука здивувався з мого безрадісного запитання. Себто. Ти раніше все-таки обнімав та цілував мене, коли я приходила, і чекав на мене. Кажучи це, я трохи випнула нижню губу, ніби образившись. Але ж гамбургер голоне. Отже, він важливіший за мене. Ну, краще, якщо ти з'їси щось, годі вирядувати. А я не хочу, щоб було краще. Ну, тоді треба попоїсти.
Я не їм. Я не наважуюсь. Ну, тоді хоч хліба. Саме цього я точно не буду. Ну, тоді щось солоденьке, щоб потім голова не боліла. Але моя голова не болить. Ну, принаймні, більше не болить. Ні, я не сказала цього. Хука хотів, щоб я припинила цей дитячий садок і прямо сказала, що мене дратує. Коли він щось не пропонує мені. Але ж мене дратує не це. Хука засміявся, мовляв, не починай знову. Я хотіла гамбургер. Візьми отам. Ні. Зараз я просто розлютилася. Хука був неправий. Але він ніколи б цього не визнав. Мої руки свербіли від збентеження. Мені хотілося його вдарити. Яке він має право їсти та не віддавати другий гамбургер мені? Я зашипіла і назвала його жалюгідним жаднюгою. А зараз візьми хоч щось. Інколи треба, зовсім трохи. Ні, я ніколи не змушую себе їсти. Але якщо зараз... Ні. Я не стримувала свій гнів. Той другий гамбургер він так і не запропонував мені. Хука справді збирався заковтнути його теж. Так ніби це дрібниця. Хоча він і знав, що я така сяка погордувала б покласти його собі до рота. Я ніколи б не зізналася, як мене зачепило все це. Те, що Хука не думав віддавати мені той другий гамбургер. Але якщо... У Хуки був задоволений вираз обличчя. Він собі жував, та й усе. А потім сказав, що його знайомий ходив на кораблі та купив у д'юті-фрі великий білий шоколад Тоблеро вагою 400 грамів. Хука не хотів його їсти, бо йому не подобався білий шоколад. Він не підходив до його зубів. Але хтось мав таки його з'їсти, інакше невдовзі він зіпсується. Хука дивився на мене з абсолютно безтурботним виразом. Я можу принести тобі його з шафи, хоч зараз. Припини. То що, викинути на смітник? Ні. Може, все-таки ти хочеш його з'їсти? Якщо з'їм, то повністю. Ти не отримаєш його цілком, лише пару шматочків. Я не хочу пару шматочків. Я пішла курити до вікна і ледве стримувалася. Мене вже трусило. Може, його справді треба викинути? Ну, візьми шматочок, скуштуй. Я погодилась, хоч намагалася себе стримати. А знаєш, його немає. Хука гучно засміявся, аж захрюкав. Я заплакала. Від сліз моє обличчя розпухло, сльози змивали макіяж та застилали очі. Але я не припиняла плакати і хотіла вискочити, хотіла геть, хоча за дверима була вулиця, а на вулиці – люди. І всі побачать мої сльози та розпатлене волосся, що стало таким, бо Хука хотів змусити мене залишитись. Розмазані по щоках шмарклі – це не мало ніякого значення, зовсім ніякого. Зазвичай Хука або будь-хто інший переконав би мене лишитися на своєму місці, якщо я вже почала плакати, бо заплаканою я в жодному разі не вибігла б на вулицю, на люди. Але зараз мені було байдуже. Я не зважала на сльози та шмарклі. Мене зовсім не турбували червоні очі. Я була готова бігти геть світ за очі. Я не дивилася на себе сторонніми очима. Мовляв, ти, мила Анно,
не можеш іти вулицею у такому вигляді. Адже в тебе на обличчі написано, що саме ти відчуваєш. Такого я ніколи не дозволяла собі досі. Я одразу сіла в порожній ранковий трамвай, що прямував до порту, а в порту пересіла на паром, що плив до Талліна. У мене не було багажу. Лише сумка, в якій був календар, сигарети, паспорт, гаманець та пудрениця без дзеркальця. Бозна, де воно загубилося. Насправді, мою сумку можна було назвати валізою, бо там я носила з собою голки, нитки, англійські булавки, пластирі, носові хустинки, ручки, чайні пакетики, льодяники для горла, жувальну гумку, таблетки від головного болю, діапамін, сероніл, ксаноре, гермесетаз, складний ніж і навіть плаття на якийсь випадок. Це було важливо, щоб я могла в будь-який момент податися куди завгодно. Адже може статися щось таке, але я завжди напоготові. Зовсім як у ті часи, коли вдома у бабусі в мене завжди була при собі жерстяна коробка Пеппі Довга Панчоха, коли я чекала матір з грибних походеньок до лісу. Вирушаючи в заплановану поїздку, найкраще, окрім звичного багажу, тримати найнеобхідніше при собі. Багаж часто плутають, крадуть, він може загубитись. Валізи плутають так легко, що завгодно може трапитися. Багаторічні подорожі до Радянського Союзу привчили мене до цього. Ніколи не можна бути впевненою, що ти повернешся туди, звідки прибула. Тож краще мати при собі стільки речей, ніби ти знаєш, що взагалі ніколи не повернешся. Це була наша остання сварка. Напередодні я не їла нічого, окрім швейцарського сирного супу, в якому міститься 210 калорій на 0,7 літра. На пакеті було написано, що він містить подвійну порцію, тобто пів літра. Але я долила води, щоб супу було більше. Через знижений вміст цукру у крові моя голова просто розколювалася, так що, здавалося, можна було почути звук кісток, які ламаються. Ром та Пепсі Макс – це було підходяще поєднання у таких випадках, бо в Пепсі мало калорій, і разом вони добре тамують голод, себто алкоголь та вуглекислота. Вони підняли мені настрій. Хука викладав на дзеркалі доріжки та скручував банкноту в трубочку. Іггі Поп співає «Дім, дім, кожному потрібен дім». Була п'ятниця, подзвонив Гьоран, якийсь випадковий знайомий Хукки. Спитав, чи є в нього амфетамін. Потім зайшов до нас і сівся на підвіконні біля мене покурити. Внизу по вулиці Алексиса Ківі походжало кілька дівчаток та їздили ті самі мікроавтобуси, що й кожного дня. Гьоран схопив зі столу миску з кашею і викинув на вулицю жменю вівсяних пластівців. Він прицілився, попав, розсміявся, знову прицілився, знову попав і сміявся як дурний. Хупка підійшов подивитися, чим той займається. Подивився, як приятель кидав пластівці на голови жінок, що проходили внизу узбіччям дороги. Хуку розмішило, як жінки бігли.
Хука гукнув мене. Але я сіла в куток дивана у вітальні і з'їла всі крекери. А коли вони закінчились, узяла пальто та сумку і вийшла геть. Йоран та Хука так веселилися, що навіть не помітили мого зникнення. Я пообіцяла здійснити маленьку мрію Хуки, хоч він і не казав, коли цього хоче. Звичайно, у нас були дні кохання і все таке інше цілих півтора року разом. Хука справді дотримувався слова. Цього дня ми не сварились, не говорили про неприємні речі, а він не ставив мені запитань, на які я не могла відповісти. Увечері я приготувала його улюблену страву, те, що в мене виходило найкраще – пиріг із тунцем. Я намагалася протягом року готувати йому багато інших моїх улюблених страв – суп із кислої капусти, соус із перцем і сиром та естонські наїдки дитинства. Проте Хукка не навчився віддавати перевагу чомусь, бо не прагнув насправді вибрати щось. Він у свою чергу пропонував мені сосиски та гірчицю з турку, але ця гірчиця з яблучним пюре не могла замінити гостроту естонської гірчиці. Протягом якогось часу Хука заповнював свій холодильник, щоб привчити мене до його уподобань та смаку, але я відмовлялася класти до рота хоч щось. Пиріг із тунцем був компромісом. Я готую із задоволенням, а Хука їсть. Тож, яке його прохання? Побажання? Щось таке, що змусило б Хуку довго чухати потилицю. Насправді, Хука вподобав це лише недавно. Це для нього мало інтерес, але було здійсненним. А в інші ігри ми вже грали. Я гуляла разом з Хукою без колготок, у довгій та короткій спідницях, без панчіх та у колготках, які були відкриті в паху і таке інше. Ми намагались вигадати щось таке, що мені справді б сподобалося. Я щось говорила, багато чого замовчувала, на думку Хукки. Ну, щось незначне, і воно не завжди виливалося в мої вистави. Побажанням у день любові для Хукки було, щоб я вдавала із себе проститутку. Він хотів віддавати гроші, щоб я насправжки брала їх, пхала собі до лівчика, питаючи, чого він бажає. Я мала сказати свою ціну, а потім робити те, чого клієнтові забажається. Я мала говорити з ледь помітним акцентом на манер іноземки. Його це дуже збуджувало. Це був голос прийнятно дешевої шльондри з вулиці. Він міг навіть підібрати мене на узбіччі, де я пристоювала, ніби чекаючи клієнта. Це було найреальнішим, найбільш переконливим елементом гри. Він під'їжджає на машині, зупиняється на узбіччі, опускає вікно, і ми домовляємося про все до того, як я сідаю всередину. Хвойда з іншої країни. Я питала, чого він хоче, щоб я була дівчиною з екзотичного Таїланду, чи шведкою, росіянкою, естонкою, чорною, білою. Хука хотів лише почути мій голос. А може, він сам хоче пхати купюри мені до лівчика? Бідолашний Хуко, ти просто не знаєш, що для максимальної натуральності тобі треба подарувати мені панчохи або чайні пакетики, або дезодорант. Тоді це буде як у житті. У бабусиному будинку в селі можна було знайти флакони з-під дезодоранту ще 70-х чи 80-х років, які ніхто не наважився б використати. Шампунь, кругленькі пляшечки Ель Віталін 70-х років
і якийсь бинт. Усе це довго валялося за шафою. Куди тепер тільки не кладуть цінні речі? Але ж це ми, мати та я, запихали ті речі туди. Естонки продають себе за пару панчіх. У Радянському Союзі добре жити, якщо я машина, житло та фінський коханець. Щезніть з моєї голови. Мій хрещений батько та татків друг, цей найогидніший, на думку матері, чоловік на ім'я Юсі, веде щоденник, де описує свої амурні пригоди в Москві. За 2 роки 226 жінок. Коли чиясь дружина приїздить у гості з Фінляндії, весь колектив дружно організовує прибирання слідів відвідин Хвойд. Хоча найкращим варіантом є поселення дружини у власний готель. Колектив спершу має очистити готель від шлюх та зробити з нього скромне місце відпочинку, яке можна буде мимохідь показати дружині. Друзі очищали та перевіряли всі маршрути і ресторани, куди дружину поведуть вечеряти, щоб там не було зайвої товкотнечі знайомих повій. Щезніть! Естонців смішило, що фінські робітники – фіолетові. Саме так називали голубих. Причиною було те, що у кожного в сумці лежали панчохи чи жіноча білизна у подарунок, але нібито для власного використання. У безбарвних фінських дружин були тугі гольфи та пласкі зачіски. Чоловіки нашорошено ставилися до споживання ними горілки. Щезніть. Коли естонку викидали в коридор готелю лише в нижній білизні, інший фін вирівнював ситуацію на власний розсуд. Коли ми з мамою проходили коридорами таткового готелю, жінки дивилися на нас оцінюючи та з ненавистю. У тієї жінки була така шкіряна спідниця, яку татко якось купив у магазині. Не зовсім така, але дуже схожа. Таткові не подобалося, що ми приїхали до його готелю. Татко біг за багато метрів попереду і був злий. Мати очікувала цього, бо вона знала, що тато не хотів нашої появи там. Але ми вважали це нашим опорним пунктом у Москві, бо готель «Національ» знаходився прямо на Красній площі навпроти Кремля. Двері в таткову кімнату були зачинені. Татко сказав, що у нього зараз немає з собою ключа. Мати запропонувала сходити до чергової по поверху, але татко вже почав спускатися сходами і чекав на нас за 100 метрів від готелю. Я думала, що мати вагається. Але все було не так. Мати дуже добре знала, що багато дружин з дітьми пішли гуляти, замінивши вдома замок так, щоб ключ чоловіка, що приїхав у відпустку, більше не підходив до нього. Мати навмисно хотіла пройтися по відомих адресах, які вона знайшла в його речах. Татко нервував і злився. Але йому вдавалося
але кожне домашнє господарство все одно мало виконати щорічну норму із заготівлі зерна, м'яса, молока, яєць, вовни. Незалежно від того, є у господарства можливості для цього чи немає. Приміром, чи є в господарстві вівці для виробництва вовни. Попередні обсяги здачі були, безумовно, зависокі для господарств. Нині вони дещо знижені. Сподівалися, що їх узагалі відмінять, адже колгоспи вже працювали. Ніяких повстань не було. Ситуація начебто стабілізувалась. Усі добровільно віддали свою власність, за винятком корови, вівці та одного поросяти, яких дозволялося мати за законом. Але ситуація на противагу обіцянкам ставала все гіршою. Норми картоплі необхідно було здавати в залежності від розміру клаптя землі, на якому стояв будинок. Так само і норми зерна. Софія розділила молоко між Арнольдом та дітьми, так само розділила м'ясо та масло. Дітям необхідне молоко. Та й чоловік потребує більше молока та м'яса, ніж вона. Їй воно не потрібне. І знайдеться щось інше. Софія потрапила до лікарні, і глюкозу їй вводили прямо у вени. Лікарська комісія вирішила надати Софії звільнення від важких колгоспних робіт. Легше роботи можна було виконувати і надалі. Звільнення не принесло полегшення. Адже через це Софії нема звідки щось украсти. Їй траплялось іноді підкоригувати вміст мішка з зерном, заховавши трохи зерна у сорочку. Пощастило, що Арнольд отримав можливість перевозити повні мішки пшениці, і йому іноді вдавалося сховати у халявах чобіт трохи муки для родини. Дітей Софія все ж таки не могла залишати самих надовго, як лишала раніше. Коли Софія сказала, що вона не може поїхати на лісові заготівлі, бо немає кому доглядати за дітьми, парторг наказав прив'язувати дітей до ніжок столів на час робіт. Софії також потрібно було заготувати харч для корови, а на це міг піти навіть цілий день. Однак це було конче необхідно, бо треба здати не лише заготівлю, але й для дітей лишити. Хоч би корм був кращий, то й надій був би ліпший. Купувати корм можна було, здавши молоко на молокозавод, але того молока було зовсім мало. За таким принципом працювали скрізь. За недодачу норм карали зменшенням раціону, який збільшити вже було неможливо. Якщо ж удавалося збільшити виробництво, норми піднімали так, що їх неможливо було виконати. Окрім необхідних норм, ще треба було сплатити 216 рублів сільськогосподарських податків. Арнольд не отримував за роботу в колгоспі навіть 200 рублів на рік. А ще страховки, податки на бездітність, що стосувались усіх неодружених, тих, хто проживає сам, або родини, де було менше 3 дітей, тобто також і Арнольд з Софією. З кожного по 25 рублів. Але норми молока поступово зменшилися з 900 літрів до 100. Кількість тварин регулярно перевірялась. Партор Альфред Слім ходив від будинку до будинку і переписував тварин. Одна вівця, одна корова, одна свиня. Катерина та Лінда ховали зайву свиню на час перевірки до комори і наглядали за нею. Годували та чухали живіт, щоб вона не кувікала під час перевірок. Альфред Слім не був другом Софії та Арнольда. Але він, звичайно ж, був другом Карла. Таким щирим, що вірив Карлові на слово, коли той казав, що в нього в хліві лише
одна корова. Мукання ж, що чулося з хліва Карла та Ельфріді, було занадто гучним, як для однієї корови чи свині. Але то вже була проблема для Софії. Альфред не вбачав у цьому нічого такого, що вимагало вжити якихось заходів. «Не можу більше дихати. Мені необхідно припинити розповідь. Моє висхле та немічне тіло опиниться під землею. Йому вже небагато потрібно. Лише трохи. Зовсім трохи. До смішного трохи. Я 25-річна старуха. Мої кістки стають дедалі крихкішими, а рівень холестерину все збільшується, як у кожного хворого на булімію. Моя пересохла шкіра потріскалась. То пітніє, то мерзне, неначе у доброго робітника. Як і в кожного, хто знає свою справу так добре, що вже не може ані робити її, ані відкинути. Це про мене. Саме про мене. Я – цей портрет. І цей портрет – це я. Я народилася з цим. Але лише хтось один може вбити другого. І це не я. Не можу припинити свого існування. Я намагалася. Я зав'язувала собі рота та придумувала таку мову для мого тіла, де кілограми були словами, а склади – клітинами, де пошкоджені нирки та розірвані нутрощі відповідали правилам граматики. Виношувати все це дбайливо, як дитину у тілі. Я мовчу і розмовляю. Моє горло пересохло і стало шорстким. Булімія робить з будь-чого гарного пустелю. З тропічних лісів – джунглі. Мої намагання співати звучать як каркання ворони. Слова незрозумілі. У реченнях немає ніякого змісту. Я вже й сама їх не розумію. Але треба якось існувати. Від цього не втекти. Я змушена існувати. Я мушу це усвідомлювати. Я маю знати, як я виглядаю. Змушена знати, що це саме я. Вимушена розуміти, що це тіло сохне, випаровується, зникає. Звичайно, так і відбувається, але так безконечно швидко, що моє неіснування – це безконечно довга подорож. І під час цієї нескінченної подорожі встигаєш думати про все. Але не можеш навіть спробувати не думати. Бездумно зустрічатися з різними людьми, потрапляти в різні ситуації, хоча намагаєшся перестати думати та існувати. Подорож занадто довга. І щоб подорожувати, необхідна величезна воля. А воля – це існування. А існування – це роздуми. Яка нескінченна подорож. У мене немає більше ні рота, ні обличчя. Відчуваю, що зникаю разом із кістками. У дім кривих дзеркал. Пилюка на дорозі, що веде до моєї тітки, геть забиває пересохле горло.
ті самі безіменні двері, як і в інших тутешніх будинках. Із приходом незалежності звичні для Радянського Союзу номери на дверях будинків так і не змінились на прізвища. Світло ламп, правда, стало яскравішим. Кількість ватів зросла. Вестибюль більше не сірий. Туалетні круги змінилися з крихких пробкових на білі пластмасові. Правду вже не використовують як туалетний папір. Купи туалетних серветок у кафе змінилися на нові в рулонах. Більше немає скриньок із порізаними на клапті газетами розміром 10 на 10. Але плінтуси ті самі, пофарбовані у коричневе. Газова плита та піч, як майже і в усіх будинках. Тітка весь день розповідає, яка вона вдоволена, що не винайняла своєму синові житло у новому будинку, а знайшла недалечко звідси з пічкою, а значить і з більш вигідним опаленням. Я так і не зрозуміла, чи річ у самому паливі, чи в можливості його дістати. Ну, щось таке. Я можу тепер лише слухати. Запаморочення усмирили мене. З крана тече вода іржавого кольору. У Фінляндії, неподалік від мене, жив хлопець, який, подорожуючи, побував у Виборзі та Москві. І він із запалом розповідав, що вода там дивного кольору, а зуби доводиться чистити лимонадом. До цього він ніколи не замислювався, що тут вода в крані якась дивна. Вона тут просто така, а у Фінляндії інша. Могла б вивчити, чи тут відчуття спраги таке саме, як відчуття голоду, як це усвідомлюють інші. Але це бува тоді, коли цілком упевнений, що погода не потеплішає і не настане засуха. Бо тоді зросте кількість витрат води. І якщо в мене була недостача рідини ще й до цього, то я можу раптово потрапити до лікарні. А я зовсім не довіряю лікарям. Тому що у моєму випадку вони можуть не зрозуміти, в чому справа. Лише лікарі, що звикли до таких хворих, знають, у чому річ. Ну, добре, якщо хоч знають. Хоча Хука сказав би, що такі думки для отаких хворих характерні. Хуці не вдалося. Просте завдання. Таке просте. І йому не вдалося, слабка тварюка. Нащо мені після цього дзвонити Хуці? Мій давній коханець з усіх найміцніший. Дідько б його взяв. Він міг мене брати цілковито і повністю. Досліджував мої маленькі веснянки, хворі судини та неочікувані прищі. Цілував мою шию, залишаючи синці, як у маленької розбещеної дівчинки. Залишав безвольне тіло з кістками без калію та серце, біле й безкровне, як папір, як шкіра на моїх щоках. Мати привезла мене сюди до тітки. Вона вважає, що мені слід відпочити саме тут, у Хабсалу, де я не була з дитинства. Ні після незалежності, ні раніше. Відтоді, як дорога привела мене до Таліна. Вона не дозволяє дзвонити ні Хуці, ні комусь іншому. Не можу їй перечити. Навіть якби хотіла. Лежу на дивані у вітальні серед старих газет. Мені немає чого читати, хоча насправді я би не змогла. Поряд зі мною лише ліки та косметичка. Більше нічого. Зосередилася на каві та на вазі 45 кілограмів. Мати не зовсім розуміє, що відбувається, але знає, як називається хвороба.
Я нічого не кажу. Зовні все гаразд. Лише втома. Більше нічого. Втома спричинена поганим оточенням. Так вважає мати. На її думку, хтось із моїх знайомих точно погана людина. Той хтось намагається експлуатувати мене сексуально чи в господарстві. Або і так, чи ще якимось дивним способом, який мати ще не вигадала. Тому вона завжди кидає слухавку, коли мені дзвонить хтось із чоловіків. Ну, вона б залюбки робила так само, коли дзвонить хтось із дівчат, але, може, то моя однокласниця, і розмова буде про школу, а не про щось легковажне. Я поїхала до Таліна спочатку сама. Зовсім сама. Після останньої сварки між мною і Хуккою. Я просто поїхала, нічого нікому не сказавши, прибула на кораблі до Таліна, там здавалося безпечно, і тільки тоді подзвонила мамі та сказала, де я. Мати приїхала і привезла мене сюди до тітки. В будинок із сірими стінами, що пахнуть так знайомо, а поблизу ростуть каштани. Подзвонила саме мамі, бо не пам'ятала жодного номера. Сказали, що голодна. Анна тут, і Анна теж голодна. Простяглася на дивані, на відстані витягнутої руки, коло тітчиної шафи лежали газети за 70-80 роки. В якійсь газеті, що лежала на нічному столику, вичитала про жінку з Пярну, яку у 1972 році лікували електро- та інсуліношоковою терапією від хвороби, що її зараз називають булімією. Тепер здоров'я цієї жінки, Майї, повністю втрачене через виснажливе лікування. Вона втричі потовщала, у неї з'явилася борода. Вона вже не має сил домагатись лікування, яке за законом, можливо, отримала б за кордоном. Але, на думку журналіста, жінка більше не довіряє вітчизняному лікуванню. Я зраділа, що народилася не на 10 років пізніше. Я вирізала статтю і заховала у записник. Газету викинула у піч, щоб ніхто не помітив, що сторінка вирвана. Можливо, я нічого до ладу не знаю про блювоту та втрату ваги, бо в мене не було доступу до усіх тих порад, які пишуть у книгах про порушення травлення та газетах. Може, я не видумувала нудоту? Може, і видумувала, але пізніше? Або гадала, що всі так роблять, тільки не на людях? Мати принесла мені на підносі консервований горошок, який я полюбила відтоді, як його приготували на похорон мого прадідуся. Після того, кожного разу, коли подорожуємо на Георгу Отцу, я їм консервований горошок. Хоча мати вважає, що це нерозумно. Але мені необхідно було з'їсти щось іще, окрім фрут дропс або салміакі, коли їжа не підходила. Примітка. Фрут дропс, салміакі, різновид фінських цукерок. Зазвичай я не могла їсти те, що було на столі. Через оті тяжкі звичаї мої родичі бігали в пошуках уже відомих салміакі та зеленого горошку, бо ніщо інше не підходило. Їм горошок по одному, беручи з банки пальцями, роздивляюсь і кладу в рот. Мати не може